В ефірі Коростишівське радіо. Щоб бути завжди у центрі подій та новин нашого району, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та залиште свій коментар. Ваша думка для нас важлива. Ну а на часі Коростишівські новини. На жаль, настали часи, коли Україна щодня оплакує своїх синів, котрі загинули, захищаючи рідну землю, кожного з нас. У п'ятницю 1 липня на рідній землі мешканці Коростишівської громади зустрічали земляка Олександра Тепенчака, стоячи на колінах, який загинув у березні місяці, обороняючи Україну від російських загарбників. В цей день у місті Коростишеві відбулося прощання із загиблим героєм. А 27 червня у селі Студениці Глибочицької громади відбулося прощання з воїном Іваном Добровольським. Уся Україна глибоко сумує і співчуває родинам загиблих Олександра Тепенчака й Івана Добровольського. Та жодними словами не втамувати пекучий біль, не загоїти рани у душі. Нехай опіка Всевишнього і наші молитви полегшать гіркоту втрати і родинне горе. Схиляємо голови у великій скорботі. Вічна пам'ять і шана героям. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України та оберігають її з небес. На засіданні виконавчого комітету Коростишівської міської ради, яке відбулося 28 червня, розглядалися соціальні питання та приймалися зміни до бюджету. Виділили кошти на програму національно-патріотичного виховання, підтримали виділення коштів для забезпечення правового режиму воєнного стану, для фінансування військово-лікарських комісій, виділили кошти на надання соціальних послуг по догляду за людьми з інвалідністю першої групи, а також для ремонту найпростіших укриттів. Крім того, виділили кошти на програму фінансової підтримки засобів масової інформації. На підтримку товариства «Коростишівська газета», яка з початку війни вимушено припинила випуск газети, Коростишівська міська рада взяла на себе фінансові витрати до кінця року по випуску «Коростишівської газети», друк, папір, транспортні витрати із замовленням послуг на висвітлення діяльності Коростишівської міської ради. Для виконання вищевказаних рішень відповідно був проведений перерозподіл коштів із видатків на заробітну плату з апарату міської ради та виконавчих органів на загальну суму 2 мільйони. Крім того, були зроблені зміни по відділу освіти на 1 мільйон гривень. З вітаннями до Дня Конституції України та подарунками від Міжнародного фонду ЮНІСЕФ за сприяння Київської торгово-промислової палати разом з Житомирською обласною військовою адміністрацією до Коростишівської громади завітав віце-президент Київської торгово-промислової палати Володимир Адольфович Коляденко. Володимир Коляденко відвідав рідний ліцей номер 1, Коростишівський будинок дитячої творчості, комунальну установу «Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр», заклад дошкільної освіти номер 13, комунальну установу «Центр соціальної реабілітації дітей з інвалідністю» Коростишівської міської ради та Коростишівський парк. Коростишівська міська рада щиро вдячна Володимиру Адольфовичу за постійну підтримку та сприяння у розвитку Коростишівської громади. Разом ми сила! Якщо вам потрібно пройти артроскопію або комп'ютерну томографію, звертайтеся до Коростишівської центральної районної лікарні імені Потєхіна Коростишівської міської ради, яка забезпечена за сприяння торгово-промислової палати Міжнародним фондом ЮНІСЕФ найсучаснішим обладнанням і працюють висококваліфіковані лікарі. Державне підприємство «Коростишівське лісове господарство» доводить до відома жителів Коростишівської, Старосілецької та Харитонівської громади, що відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, указів президента України про введення воєнного стану в Україні та продовження строку дії воєнного стану в Україні, постанову Кабінету міністрів України та розпоряджень голови Житомирської обласної державної адміністрації заборонено по всій території області відвідування лісів та лісових масивів населенням для збору ягід, грибів, лікарських рослин, відпочинку тощо. А зараз
Реклама. Фаховий коледж при Житомирському інституті Міжрегіональної академії управління персоналом запрошує на навчання випускників шкіл 9 та 11 класів, а також професійно-технічних училищ за спеціальностями облік і оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування, організація виробництва, заробітничою професією обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, адреса коледжу, місто Житомир, вулиця Перемоги, 26А, телефон 068 058 90 91. На підприємство потрібен різноробочий. За детальною інформацією звертайтеся за номером телефону 097 986 75 58. За послугами реклами звертайтеся до редакції «Коростишівське радіо» за контактами, які ви бачите на ваших екранах. Про ці та інші новини дізнавайтеся на нашому сайті radiocor.com.ua та слідкуйте за нашими соцмережами. Посилання під відео. Дякуємо, що ви з нами!